І від коронавірусу помер мер містечка на Чернігівщині. Міського голову Новгород-Сіверського Олега Бондаренка госпіталізували у важкому стані. У четвер його підключили до апарату штучної вентиляції легень, але, на жаль, це не допомогло врятувати життя чоловіка. Олегу Бондаренку було 47 років. Міським головою Новгород-Сіверського він був із 2015 року. Він також брав участь у цьогорічних місцевих виборах. Через смерть кандидата у мери в місті проведуть повторні вибори. Про це заявила голова громадської мережі «Опора» Ольга Айвазовська.